Ассаляму алейкум, харлах шамлар, витаю. Меня зовут Гульсум Халилова. Информационная служба АТР работает для вас. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». Я рада представить гостя нашей студии. Григорий Перепелица, политолог, конфликтолог, международник, директор Института внешнеполитических исследований и доктор политических наук, профессор КНУ. Витаю вас. Дякую. Я Добрый предлагаю вечер. нашим зрителям также присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссеры будут периодически выводить номер телефона +3 80 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Также можете присоединиться к нашему эфиру, используя программу Skype atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну, давайте начнем наш эфир с самых актуальных новостей из времени оккупированного Крыма, о которых нам сейчас подробнее расскажет наш корреспондент, журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума. Он с нами сейчас на прямой связи. Рома, привет! Что сегодня произошло в Крыму и не только? Рассказывай. Приветствую, Гульсум. Я вот перед тем, как включиться к тебе в эфир, вот и сейчас прямо еще смотрю прямую трансляцию Крымской солидарности. Нариман Мемидиминов уже вернулся домой, его встречают друзья, родные, близкие. Я вижу, что собралось огромное количество людей, чтобы его поприветствовать и поздравить с освобождением. Напомню, он 2,5 года провел в российской колонии поселения в Ростовской области. И вчера вышел на свободу. И вот сегодня он уже вернулся домой, где его встречают друзья и близкие. Напомню, что его цинично обвинили в пропаганде терроризма только за то, что он занимался своей профессиональной работой. Он и есть гражданский журналист, он освещал незаконные обыски и аресты, которые проходили в Крыму, но оккупанты нашли формальный повод на его YouTube-канале, какое-то видео, где он обсуждал смысл российских праздников, устройство российского государства, и обвинили его вот в призывах и пропаганде терроризма. Подробнее об этом мы, конечно же, расскажем в наших следующих выпусках. Поговорим и о выступлении Владимира Зеленского на 75-й Генеральной Ассамблее Организации Объединенных Наций. Он заявил, что оккупация Крыма и российская агрессия на Донбассе свидетельствуют о том, что мир не усвоил урок Второй мировой войны. Выступление было записано заранее. Такие поздравления сделали все мировые лидеры. Из-за эпидемии коронавируса впервые в истории Генеральная Ассамблея ООН пройдет в онлайн-режиме. В зал допустят только по одному представителю страны-участницы. А вот основное выступление, онлайн-выступление Владимира Зеленского запланировано на среду. Вот о чем говорил президент, мы тоже расскажем сегодня в 19:00 в украинском выпуске и в 21:00 на крымско-татарском. Постоянный представитель президента Украины в Автономной Республике Крым Антон Кориневич проанализировал так называемые журналистские материалы российских СМИ и СМИ в оккупированном Крыму. Так вот, по его мнению, в Крыму ухудшается ситуация с использованием языка вражды этими СМИ. И причем эта вражда преимущественно направлена против крымских татар, этнических украинцев и религиозных меньшинств. Так же, как отметил Кориневич, искусственные оккупанты в своих СМИ проводят искусственные параллели между мусульманами и террористами. Свидетели Иеговы также считаются экстремистской организацией, а Крымская епархия Православной Церкви Украины подвергается постоянному административному и судебному преследованию в оккупированном Крыму. Расскажем и историю о скандальном интервью бывшей оккупационной прокурорши Крыма, а ныне депутата Госдумы от Крыма Натальи Поклонской, которая дала интервью Ксении Собчак. Причем интервью это было записано в оккупированном Крыму, для чего Ксении Собчак пришлось нарушить украинское законодательство, незаконно приехать в Крым. Но мало того, оно прошло и в крымско-татарском кафе, которое называется «В гостях у крымских татар» в Бахчисарае. Вот расскажем, как могло такое произойти и как на это отреагировали крымские татары. Ситуация с коронавирусом в Крыму с каждым днем становится все хуже. Минувшие сутки забрали жизни 4 крымчан. Это максимальные показатели с начала пандемии коронавируса. Таким образом, на полуострове от этой болезни уже умер 51 человек.
Ну вот такие новости, о которых мы будем сегодня говорить в наших эфирах. Я напомню, в 19:00 на украинском с Юрием Ситумерова и в 21:00 на крымско-татарском с Шевкетом Наматулаевым. Чухсагул Роман, спасибо. Это был наш журналист Роман Спиридонов, прямо из Ньюзрума, который рассказал о том, о чем они будут говорить в вечерних выпусках «Заман». Чухсагул. Ну, давайте обсудим новости, о которых рассказывал Роман, а именно вооруженная агрессия России против Украины и оккупация Крыма свидетельствуют о том, что человечество не усвоило трагический урок Второй мировой войны, а некоторые страны продолжают попытки по распределению сфер влияния в мире. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский во время видеообращения к участникам 75-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН. И вот что он сказал. 75 років тому заснування ООН стало символом того, що людство повинно було засвоїти трагічний урок Другої світової війни. Але окупація Криму та військова російська агресія на Донбасі свідчать про те, що цього уроку не засвоїли. Я хотів би нагадати, що це не лише війна в Україні, це війна в Європі. І це не просто посягання на суверенітет незалежної держави. Це схоже на спробу повернутися до поділу сфер впливу у світі. Світ, у якому ми живемо сьогодні, такий самий складний, як і 75 років тому. Мир і процвітання залишаються цінностями, за які люди проливають кров у різних куточках нашого світу. За попередні 75 років людство піднялося на найвищі вершини, занурилося в найглибші траншеї, підкорило космос і навіть за допомогою нових технологій може проводити засідання ООН дистанційно. Тож чи насправді ми не здатні зупинити агресії та війни? Чи потрібно нам більше кривавих уроків, щоб переосмислити своє існування на цій планеті? Вам понравилось выступление Зеленского? Так, мені дуже сподобалось, тому що дана абсолютно точна оцінка власне процесів міжнародних, глобальних процесів, які проходять у світі сьогодні. І найбільшою загрозою якраз та, про яку говорив пан Зеленський, не випадково, що він звертається до Генеральної асамблеї ООН, до всіх членів Організації Об'єднаних Націй. Що, власне, сталося на початку, скажімо, на другого десятиліття 21-го століття? Система міжнародних відносин почала трансформуватись з однополярного до багатополярного світу. Це означає, якщо в 90-ті роки відповідно була стабільна ситуація, за винятком Балкан там і інших регіонів, де були власне внутрішні конфлікти, але переважною мірою це не були міждержавні конфлікти. Причинами їх можна назвати розпад держав, і в тому числі на пострадянському просторі, як розпад Радянського Союзу. І якраз в цих державах, які розпадались, почалась боротьба за владу, за сфери впливу. І це згенерувало, власне, внутрішні конфлікти. А чим небезпечна ситуація сьогодні? Тим, що коли світ рухається до іншої конфігурації міжнародних відносин, завжди порушується статус-кво, чиїсь інтереси. І якщо на глобальному рівні, в однополярному світі, за глобальну міжнародну безпеку відповідали Сполучені Штати Америки, то сьогодні утворюється багато полюсів сили на регіональному рівні. І ці полюси сили намагаються мати свої сфери впливу, тому що ключовими вже стають геополітичні інтереси. І тому загроза виникає на регіональному рівні, коли йде суперництво за домінування в певних регіонах. Ну, наприклад, Росія сьогодні прагне домінування в Східній Європі, на Близькому Сході, ну, я вже не кажу про пострадянський простір. І вона хоче захопити свої сфери впливу, це у них називається «собирання русських земель», так? І контроль, домінуючий контроль над цими ключовими регіонами, щоб стати власне світовою державою, яка би могла впливати на глобальні тенденції. Сегодня у Организации Объединенных Наций есть в руках возможности и механизмы влиять и остановить агрессию Российской Федерации, то, о чем говорил Зеленский? Я думаю, що немає. У ООН таких інструментів, які би змусили
Росію зупинитися в своїй агресії. Чому? Тому що ключові питання міжнародної безпеки вирішують члени Постійної ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Росія – одна з цих членів. И имеет право вето. Ну, І має право вето. Плюс Китай. Китай потенційно підтримує Росію на всіх голосуваннях. Він або займає нейтральну позицію, або блокує рішення Організації Об'єднаних Націй, які стосуються якраз російської агресії. І, власне, тепер що відбувається? Агресор знаходиться в є постійним членом Ради безпеки. Тобто він впливає на ключові питання, які приймає Організація Об'єднаних Націй. І робить а можно ее лишить этого права вето, учитывая, что после проведения вот этого плебисцита на территории РФ, они свой закон, да, свою конституцию поставили в приоритет над международным правом. И при этом у них есть еще право вето в Организации Объединенных Наций, в Совбезе. Это может как-то повлиять? Юридически можно ее лишить этого Питання права? в тому, що поки що всіх членів Постійної Ради безпеки задовольняє статус-кво, який там склався. Це статус-кво між ядерними державами, які, відповідно, завдяки ядерній зброї можуть чинити певний глобальний вплив, скажімо, на світову політику. Як, в принципі, можна було зупинити? Україна могла це зробити, але вона цього не зробила. А як? Тому що ми не визнали спочатку окупацію Криму як воєнної агресії. Ми також не визнали агресію Росії на Донбасі, об'явивши, що це є боротьба з тероризмом на Донбасі, як ви знаєте, і запровадили антитерористичну операцію. Тобто ми почали рухатися в парадигмі внутрішнього конфлікту. Росію це абсолютно задовольнило. А якби ми чітко ідентифікували з самого початку окупації Криму, що це є неприхована воєнна агресія, що Росія є агресор, окупантом і воюючою стороною, і звернулися до Організації Об'єднаних Націй, пославшись на 51 статтю Статуту ООН. Це стаття про право жертви агресії на самооборону. І в такому випадку ООН мала б визнати, або Генеральна асамблея ООН мала визнати акт агресії Росії проти України так, як міжнародний злочин. Тому що агресія за резолюцією теж Генеральної асамблеї ООН 29-ї від 1974 році вважається тяжким міжнародним злочином. Що це означає? Це означає повна блокада агресора. Так, як це було в 91-му році скоєно проти Іраку за його таку ж саму інтервенцію, подібну дуже. Кувейт. Да, відносно Кувейту. І в такій ситуації Україні мала бути надати пряма воєнна допомога по захисту від цієї агресії. А для цього існує 27 стаття ООН, яка має право позбавити агрессора права вето. А скажите, а сейчас сделать это уже поздно, назвать вещи своими именами, войну войной, оккупацию оккупацией, да, принять статью за пособничество врагу и так далее, ну то есть назвать вещи своими именами спустя 6 лет? Можна сейчас Протягом цих 6 років дивіться, що відбулося. Оскільки ми задекларували цю війну, російську агресію в парадигмі внутрішнього конфлікту, і це, до речі, задовольнило і Захід. І сказали, що воєнного вирішення, значить, ця війна не має. Ну, це просто абсурд. Тому що кожна війна якраз і має тільки воєнне вирішення, іншого вона не має. Так, дипломатія завжди підпорядкована воєнним засобом. Ми зробили вигляд, що у нас мир, хоча гібридний мир, але у нас мирні відносини. Є тільки терористи на Донбасі. І відтак ми запустили, визначили, що воєнні засоби не можуть відігравати тут ніякої ролі у вирішенні цього конфлікту. Ми посилаємося тільки на дипломатію, на міжнародне право і на міжнародні організації. І розв'язання конфлікту з Росією має бути вирішено навіть не з Росії, а з ДНР, ЛНР,
має бути вирішено тільки мирними дипломатичними засобами, більше ніякими. Ну, в принципі, згідно такої формулювання, це фактично ми повірили в фетиш дипломатії. Я ще раз підкреслюю, що дипломатія у війнах ніколи не відігравала вирішальної ролі. Все вирішувалося не на дипломатичному фронті, а на справжньому фронті. Яка ситуація у нас на справжньому фронті, про неї, так би мовити, намагаються не говорити. Головне – досягти, власне, перемир'я, щоб наших не вбивали. Так от, дивіться, що сталося. Ми запустили Мінський процес, ми запустили нормандський формат. Але всі ці формати – це парадігма врегулювання внутрішнього конфлікту, де Росія не є агресором, Росія є посередником. І Порошенко не вийшов з цієї парадігми, і Зеленський рухается в чьей же самой парадигме. Ну вот про трехстороннюю контактную группу в Минске мы еще поговорим, правда, чуть позже. Вот возвращаясь к ООН, мы же понимаем, что Украина – это далеко не самый последний Рубикон амбиций Российской Федерации, да? И это и Ливия, это и Сирия, и Венесуэла, куда вмешивалась Российская Федерация и продолжает. Это отравление Алексея Навального, отравление Скрипалей, вмешательство в американские выборы и так далее. Что остается тогда у мира, чтобы влиять на Российскую Федерацию и, наконец-таки, остановить вот эту агрессию Российской Федерации не только в отношении Украины, но и в отношении других стран, которые я перечислила выше? Ведь юридический и институциональный строй уже нарушен Российской Федерацией. Все. А что дальше? Так, ви абсолютно праві. І я знову звертаюсь до промови Зеленського, який дуже дав влучне визначення цієї ситуації, що ми не пам'ятаємо передумов Другої світової війни і наслідків Другої світової війни. А в чому вони полягали? Вони були, ці тенденції, дуже подібні до того, що зараз відбувається з нами і у світі. Коли Німеччина піднялася в своєму економічному розвитку і вимагала перегляду Версальських угод. Так? А що зараз Путін вимагає? Він вимагає перегляду результатів Холодної війни. І він вирішив переглянути ці результати шляхом розв'язання війни, так як Гітлер розв'язав війну в Європі, і так як Муссоліні почав воювати в Ефіопії, також, власне, за свою сферу впливу. Сьогодні Путін робить те ж саме. Він воює, правда, не в Ефіопії, він воює в Лівії, він воює в Сирії за тим, щоб витіснити американців з Близького Сходу і самому зайняти домінуюче положення Росії. Тобто ми бачимо абсолютну аналогію того, що робив Гітлер, і того, що робить сьогодні пан Путін. Звісно, тогда это привело к Второй мировой. А сейчас, как вы думаете, Третья мировая Росія вже неизбежна? розв'язала цю світову війну в гібридній формі. Гибридная форма, да. В гібридній формі, тому що вона ще не здатна перейти до гарячої фази. Вона готується до цієї гарячої фази, і це видно по тому, от Кавказ 2020. Да. Вам яскраве дуже підтвердження. Це ж підготовка, стратегічне розгортання для широкомасштабного наступу не тільки на Україну. Україна для Росії – це передова зона. А той, хто захоплює з точки зору воєнного мистецтва передову зону, той має стратегічные переваги на глубину. Ну вот про милитаризацию еще поговорим. Я хочу вот сейчас дать заявление постоянного представителя Украины при ООН Сергея Кислицы, который назвал огромные проблемы и демографические изменения в оккупированном Россией Крыму. Он убежден, что Россия пытается вытеснить с полуострова все проукраинское население, о чем в ООН и проинформированы. По его словам, речь идет о десятках тысяч, если не сотнях тысяч россиян, которые были переселены в Крым за время оккупации. Давайте его послушаем. В останній резолюції щодо Криму є пункт про демографічні зміни населення в Криму. І це величезна проблема. І тут я хочу віддати належне і подякувати кримсько-татарським патріотам, які, незважаючи на всі утиски, залишаються в Криму. Тому що перспектива вимивання проукраїнського населення з Криму, вона реальна. І це те, чого домагається країна-окупант в Криму. Максимально видавити будь-кого, чи це
кримські татари або інша етнічна меншина. Как вы знаете, в этом году Украина будет выносить два проекта резолюции. Один проект коснется прав человека, нарушения прав человека в оккупированном Крыму, ну а другая резолюция будет касаться милитаризации Крыма. По правам человека это уже будет пятая резолюция, если ее примут, а по милитаризации, если я не ошибаюсь, это вторая резолюция, первая была принята в 2018. Правильно ли я понимаю, что эти все резолюции носят лишь рекомендательный характер? Так, безумовно. І в Організації Об'єднаних Націй, як ми бачимо, у них немає важелів впливу на Росію. А які важелі впливу на Росію? Може, тільки військові. А как же санкции? Санкції, оскільки знову-таки це впирається в те, що ми не визнали війну війною, як не зафіксували Росію як воюючою стороною, то санкції носять обмежений характер. Вони стосуються тільки 6% російської економіки. Це ж не 60% і не 90%. Якби вони стосувалися 90%, то Росія вела себе по-іншому. А 6%, знаєте, це укус комара для Росії. Что должно произойти, чтобы санкции были ужесточены? Я не думаю, що сьогодні в цій ситуації Євросоюз і США готові до ужорсточення санкцій. Чому? Тому що багато лідерів бачать неефективність санкцій відносно Росії. І дійсно, чи змінилась політика? Ну, может, потому что они не радикальные? Так, а на більш радикальні у них нема підстав. Ну, Путін же не бомбить ще Берлін і не окупував ще Польщу. Розумієте? А те, що він коїть на Україні... То есть, когда войска России будут уже в Европе, тогда Европа задумается о том, что ввести радикальные санкции? Знову ми повертаємось до промови президента Зеленського. От так би воно і сталося. Давайте згадаємо, як це було 38-й рік, Мюнхенська конференція. І проведіть паралелі з Мюнхенською конференцією, такою ж безпековою конференцією 2007 року. Що там сказав Путін? Путін кинув виклик цьому світовому порядку, який встановлений був після закінчення Холодної війни. Кинув виклик Сполученим Штатам Америки. Сказав, що тільки багатополярний світ є найбільш безпечним. Тому що багатополярний світ, зміна системи міжнародних відносин, вона призводить до руйнації того міжнародного права, яке було закріплено на базі статусу-кво після закінчення Холодної війни. Тому своєю агресією проти України Путін зруйнував це міжнародне право. Ви сказали про утиски кримських татар. Я вважаю, що це не утиски, це терор відносно кримських татар. Ви знаєте рішення Міжнародного суду з прав людини, де Міжнародний суд зобов'язав Росію відновити меджліс, відновити кримсько-татарську мову, викладання її, і мову національних меншин. Що в цьому сенсі зробила Росія? Нічого. Вона повністю проігнорувала. Конечно. Якщо Росія ігнорує вимоги міжнародного співтовариства, значить мають бути покарання, мають бути санкції. Які покарання за це отримала Росія? Ніяк. Значить, якщо вона ніяких не отримала, то вона як агресор розуміє, що я можу робити декілька кроків вперед. Да, ну и Россия открыла ящик Пандоры. Все, можно идти. Хорошо. Да. А как тогда мы должны разговаривать с нашими западными партнерами и убеждать их в том, что нужно ужесточать санкции в отношении России? Может, здесь где-то мы не дорабатываем? Розумієте, знову я сказав, що як би не старались наші дипломатії, ви бачите, що ефект від цього мінімальний. Тому що, як вважає світове співтовариство? Ну, Росія ж там не напала на Україну, тож там внутрішній конфлікт іде між донецькими сепаратистами і центральною владою. Ну, то це їх внутрішні проблеми. Завдяки глобальній інформаційній пропаганді російськими засобами масової інформації міжнародного співтовариства склалося враження, що в Україні це є громадянська війна. Якщо йде громадянська війна, то тоді тут яке пряме відношення має Росія? Тому і санкції вони не дуже хочуть.
робити більш жорсткими відносно Росії. Плюс Росія має великий вплив. Ведучи гібридну війну, що вона скуповує? Уряди іноземних країн, так корумпує політикум західний, так як вона привикла робити відносно України. Ну і плюс пропаганда. Створює пропаганда, плюс створює п'яту колону, як вона у нас, власне, створила. І втручається в вибори, як це сказав в Сполучених Штатах Америки, недавно звіт американської розвідки ФБР про втручання, які методи втручання вже Росія запроваджує напередодні президентских выборов. Вы упоминали учение «Кавказ-2020». Давайте обсудим немного еще эту тему. Сейчас будет принята вторая резолюция, как мы с вами отметили, по милитаризации. Однако это Российскую Федерацию не останавливает. И в ходе проведения стратегического командно-штабного учения «Кавказ-2020» задачи в море выполняют более 20 российских кораблей и катеров, сообщают пресс-службе Черноморского флота России. Накануне сообщалось, что в рамках стартовавших в России стратегических командно-штабных учений приведены в боевую готовность истребители на территории временно оккупированного Крыма. Секретарь РНБО Алексей Данилов, комментируя эти учения, сказал следующее. Давайте его послушаем. Україна уважно слідкує за перебігом російських військових навчань «Кавказ-2020», аби своєчасно виявити ознаки загроз національній безпеці. Ну, а постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич считает, что интересы крымчан оккупационной власти не беспокоятся. Она только занимается усилением военного присутствия на территории полуострова. Предлагаю его послушать. По-перше, це робиться перманентно, тому що кримчани не потрібні Росії. Крим потрібен лише як військовий плацдарм на території Середземноморського басейну. Саме тому туди була переміщена надзвичайно велика кількість найновішого озброєння. Ну, вот главный редактор сайта Black Sea News Андрей Клименко на своей странице в Facebook опубликовал карту. Я вот попрошу сейчас наших режиссеров вывести на экраны. Вот, да, вот мы сейчас видим карту, которую он подписал так. Новая карта с военно-морскими игрищами Российской Федерации в Черноморском море по состоянию на 21 сентября. Вторая карта – это русские ужасы в Арктике. Ни одна страна такого не делает. Короче, да здравствует свобода судоходства. Написал на своей странице в Facebook Андрей Клименко. Вот мы видим, по периметру оккупированного Крыма Российская Федерация разместила свои ВМС, ну а это карта Арктики. О чем это все говорит? Це говорить, що це реальна морська блокада, яку здійснює Росія. Вона фактично йде війну, тому що морська блокада – це один із видів ведення війни. І знову-таки, повертаючись до Другої світової війни, що розпочала Німеччина? З чого вона почала війну? Не тільки з анексії Судетів, так, із аншлюзу Австрії, а вона почала з морської блокади. Чому? Тому що 90 з лишнім відсотків світового товарообігу рухається морем. І ви бачите, що на карту, що Росія практично вже нам закрила виходи з наших портів. Ну да. Це є реальна морська И с блокада. одесской стороны тоже самое. Так, це і є реальна морська блокада. В будь-який момент, окупувавши наші нафтові платформи, вона розмістила там і зброю протиповітряної оборони, і сонари, і все, що необхідно. Фактично, вона залишила нам з Одеси Чорноморське один вузький фарватер, по якому рухається судно. Це є, говорячи язиком воєнного мистецтва, це і є морська блокада. Ну, здесь на карте не указано, но там вот мы видим Азовское море, которое тоже полностью милитаризировано со стороны воно Российской фактично Федерации. повністю блоковано завдяки тому, що вони фактично блокували Керченську протоку. Так, і для чого це робиться? Для того, вони фактично перетворили Чорне море в своє власне озеро. Навіть Радянський Союз не мав такого жорсткого контролю за акваторією Чорного моря. Більше того, в Криму не було такого угрупування в радянські часи, як сьогодні є, особливо берегового угрупування, як сьогодні є
в Криму російське. Більше того, вони створили так звану зону закритого доступу, розмістивши там системи протиповітряної і протиракетної оборони С-400, радіус дії яких 400 кілометрів. Давайте военного эксперта сейчас подключим к нашей беседе. Заместитель начальника Генштаба ЗСУ 2006-2010 год Игорь Романенко с нами сейчас на прямой связи. Пане Игорь, витаю вас. Я вас також вітаю. Так, ну сейчас, как вам известно, в Крыму проходят военные учения «Кавказ-2020» незаконно. О чем это все говорит и грозит ли это материковой части Украины? Ну, безумовно, зросли загрози, ризики в зв'язку з тим, що почали практичну частину цих навчань. Росіяни планували проведення цих навчань ще навесні цього року, але ряд заходів, таких як пандемія, парад світового масштабу, сходження Путіна на престол, обновлення процесу і так далі, привели до того, що вони перенесли на осінь. Крім того, це пару років це саме такий час, коли можна досягти більших результатів з урахуванням того, що погодні умови сприяють виконанню завдань і на землі, і в повітрі, і в морі. Тому вибрано це і неспроста, і залучається на останньому етапі, який у них почався в Кавказі, до 120 тисяч. З урахуванням того, що вони етапність виконувати почали ще з липня місяця, записників призвали, причому призвали є початок, згідно указу Верховного командуюча Путіна, зборів, але немає закінчення, тобто по доцільності. Це теж небезпека. Крім того, придумали такі, як би спочатку, що перевірка підготовки до навчань, потім зрозуміло, що якщо то, що вони роблять, тобто виводять війська на полігоні, стрільби, і фактично це перший етап, то придумали, що це будуть спеціальні навчання, які передавають тим, які почалися останній етап з цими угрупуванням, формування, причому угрупування загальне військове, міжвидових угрупування, воно відбувається атакуючого плану. По військам, які там залучаються, це і повітряно-десантні війська, це і дальня авіація, воєнно-транспортна авіація, залізниці, тобто це перекидуються війська, озброєння і техніка на Сході і в Крим, в тому числі навчання окремих частин проводили, в частності десантування в Криму, відпрацьовували захоплення там участків ділянок місцевості, все таке. На що Збройні сили, наша держава, Збройні сили відповідають своїми навчаннями, які мають назву, спільне зусилля це з британцями, об'єднані зусилля це по Збройним силам. Але ми залучаємо на Сході, на півдні до 12 тисяч військових згідно вимог Віденської конвенції. Росіяни у себе формують угрупування на 120 тисяч. Ну, як ми розуміємо, це в 10 разів більше. Крім того, невеличка, але приймають участь їх повітряно-десантні війська, 300 людей, 70 одиниць техніки в Брестському полігоні в Білорусі. Серби відмовились від такого підходу, явно, агресивного і більше, як скажемо, політичного. А росіяни приймають участь. Ну і взагалі там перевіряються підходи відносно того, що при необхідності вони можуть використати територію Білорусі, а є між ними підписаний документ між Білорусією і Російською Федерацією, що територію Білорусі можуть використовувати Збройні сили Російської Федерації як свою територію, є відповідні документи в рамках союзної держави. Ну вот еще один такой вопрос. Какова вероятность того, что Российская Федерация на территории оккупированного Крыма разместила ядерные боеголовки? Досить велика. Вони до цього поступово йшли, вони відремонтували всі відповідні спеціальні приміщення, які там і в скалах є, використали можливості Крима з цього приводу, які ще залишались від Радянського Союзу.
В Україні їх не було, і ми там по-іншому їх використовували, а після захоплення все це відремонтовано, приведено у відповідність до вимог зберігання ядерних боєголовок, відповідно озброєння. І по різним оцінкам, скажімо так, міжнародним, і не тільки, що частково в Чорноморському флоті вони мають таке озброєння. До речі, Путін після анексії Крима в своєму інтерв'ю сказав, що вони були готові, на підтвердження моїх слов, вони були готові, якщо НАТО буде захищати Україну, застосувати тактичну ядерну зброю. Ми ж його за язик не тягнули, да? Він сам сказав. А як можна застосувати там? Ну, можна застосувати її від континентальної території Російської Федерації, але якщо розмова по анексії Крима, то, на мій погляд, ці слова підтверджують от такий підхід. Дякую вам. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу ЗСУ у 6-10 роках, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Еще недавно снабжавший водой столицу Крыма Симферопольское водохранилище теперь небольшое озеро. Об этом сообщил житель временно оккупированного полуострова и наглядно показал, что из себя сегодня представляет Симферопольское водохранилище. Давайте посмотрим. Мы сейчас идем по дну, по сути, водохранилища. Идем по тому месту, где еще, наверное, с год назад была вода. Сейчас тут раскатанные дорожки уже машинами. Трава уже, не знаю сколько, 1,20 м, наверное, точно высотой. Вон, видите? А впереди, вон перед нами открывается наше Симферопольское море. В Крыму 29 населенных пунктов перевели на режимное водоснабжение или подвоз воды из-за засухи. Об этом на совещании сообщил оккупационный глава подконтрольного России предприятия «Вода Крыма» Владимир Баженов. Вот что он сказал. На сьогоднішній ранок 29 населених пунктів переведені на режим неводопостачання або на підвезення води в зв'язку з тим, що дебет в свердловинах, так би мовити, зник. Але я все одно планую до завтра певну кількість машин з ємностями перетягнути до Сімферопольської філії, щоб ними підстрахувати райони, в які не зможуть дотягнутися мої колеги. Критическая сегодня складывается ситуация в Крыму с водоснабжением. Как вы считаете, на что может пойти Путин, чтобы открыть доступ к Северокрымскому каналу? Будет ли он пытаться открывать этот доступ? Я думаю, що крайня форма – це те, що ми побачили по Кавказ-2020. Это может быть связано? Ну, я думаю, це є частиною широкомасштабної наступальної операції Російської Федерації, до якої вона безпосередньо готується сьогодні. І те, що сказав генерал-лейтенант Романенко, якраз це підтверджує, що розгортання, бойове розгортання здійснюють якраз штурмові частини. Тобто це показує відверто наступальний характер цього 100-тисячного угрупування. Ну, смотрите, Так, і 100-тисячне угрупування – це значить, що вони готуються до широкомасштабного наступу з захопленням великих територій. І думаю, що один із елементів цієї наступальної операції – це якраз відкриття, захоплення і відкриття цього водоканалу. ну, скажите, а насколько это целесообразно? Ну, поки що, я думаю... Или же они будут пытаться политическим, возможно, Я путем думаю, що решить поки этот що у них не така критична ситуація. Угу. Ви ж бачите, навіть ваші репортажі показують, що сьогодні страждає цивільне населення, корінні кримчани. А військові не страждають. Так, Севастополь не страждає. Бази, які розміщені, вони не страждають, тому що достатньо поки що тієї води, яка достається з скважин, там іншим способом. Тобто ситуація ще не така критична. І тому, очевидно, Путін поки шукає якісь інші варіанти забезпечення Криму водою. А скільки води, як було в часи, коли Крим був частиною території України, так, не окупованим, то тоді там же розвивалось, ви самі знаєте дуже чудово,
аграрний сектор економіки Криму. А Росії зараз не потрібен цей аграрний сектор. Но они же, видите, сейчас оккупанты апеллируют к Организации Объединенных Наций. Недавно на сайте ООН опубликовал заявление член Совета по правам человека при президенте России Александр Брод и призвал ООН предотвратить гуманитарную катастрофу в Крыму. До этого экс-псевдопрокурор Крыма Наталья Поклонская также обращалась в Организацию Объединенных Наций с призывом помочь, потому что в Крыму гуманитарная катастрофа. Тем самым пытаются они, очевидно, вынудить Украину подать воду через Северокрымский канал. Увенчаются ли успехом вот эти попытки оккупантов? Ні, я думаю, що успіху вони не досягнуть. Тим більше, а що ООН може їм надати? Води ж треба там не один танкер, так? Якщо доставляти цю воду танкерами, та із Росії можна її доставляти. Але це ж не врятує ту ситуацію. А ООН может вынудить Украину подать воду через Северокрымский канал? Ну, ми можемо заявити те, що, і ми заявили, що Крим є окупованою територією. А згідно норм міжнародного права, повну відповідальність за ситуацію на окупованих територіях несе окупаційна адміністрація. То есть вот эти все заявления, они несостоятельны вообще? Так, абсолютно. І я думаю, ООН не прийме до уваги ці всі заяви. Верховный представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Жозеп Боррель во вторник, то есть сегодня, начал свой первый официальный визит в Украину. Мой визит в Украину начался со встречи с представителями гражданского общества и парламента. Сильные, независимые и эффективные антикоррупционные институции судебной реформы имеют решающее значение для того, чтобы удовлетворить пожелания украинского народа, заявил Жозеп Боррель. Сегодня он прибыл в нашу страну. Впервые приехал к нам за последние 6 лет войны верховный представитель Европейского Союза. О чем это говорит? І чому опоздали-то? Ну, знову тут ми бачимо, що навколо України ситуація дуже загострилась. По-перше, це масові протести в Білорусі. І фактично Путін має всі можливості для поглинання Білорусі. Плюс ці навчання «Слов'янське братство» на кордонах Білорусі з Польщею і країнами Євросоюзу, воно складає воєнну загрозу, в принципі. Боррель є комісаром зовнішньої безпекової політики, і, безумовно, це сфера його відповідальності. Україна тут займає ключову роль в цій ситуації. Так, тому що Україна найбільший сусід, я не беру Росію, Білорусі. Білорусія займає центрове стратегічне положення в цій ситуації, як і Україна. І тому від України багато чого залежить. В цій ситуації, кризовій ситуації, я би сказав. Це по-перше. По-друге, Євросоюз, як ви знаєте, він стурбований атаками, які сьогодні йдуть на антикорупційні органи, а під зобов'язання України створити незалежні антикорупційні органи, як ви знаєте, підв'язаний і транш МВФ, і європейські транші, і все таке інше. Ми і в угоді про асоціацію зобов'язались дотримувати європейських стандартів. Так, і ми задекларували в Конституції намір бути членом Європейського Союзу. І, безумовно, це нас зобов'язує. Коли ці зобов'язання ставляться під певним сумнів такими непродуманими діями, як Конституційного суду щодо незаконного призначення глави, як конкурсна комісія, яка що виявилось, що обрали щодо призначення голови спеціальної антикорупційної прокуратури, і це викликало обурення в Європейського Союзу. А на безвіз це як-то повлияє? Ну, європейські представники нагадували, що ми ж вам і безвіз дали під ваші обіцянки боротися з корупцією. Так, але чи знімуть з нас безвіз? Ну, я не думаю, що до цього дійде. Тому що все це таки і президент зацікавлений, щоб у нас були дієві антикорупційні органи, так і суспільство зацікавлені, і президентська команда все-таки реагує на реакцію громадянського суспільства.
Тому я не думаю, що вже дійде до того, що з нас знімуть і безвіз. Давайте к следующей теме перейдем, о которой вы уже упоминали. Это Донбасс и трехсторонняя контактная группа в Минске. Сегодня появилась новость, что заместитель главы делегации Витольд Фокин заявил, что через месяц покинет Минскую трехстороннюю контактную группу, если власть не начнет поддерживать его инициативы. А как вам известно, инициативы у Фокина по сравнению с многими другими участниками делегации, процесса, они, ну, скажем так, неординарные. Это и готовность вместе с Леонидом Кравчуком съездить на неконтролируемые территории Донбасса, и чтобы на месте попытаться там найти какой-то компромисс. И даже Фокин говорил о том, что нужно сделать широкую амнистию почти для всех участников конфликта за 6 лет. Давайте его послушаем, что он сказал. Якщо я не отримаю підтримки від влади, я змушений буду піти. Хоча знаю, що дуже багато людей будуть у розпачі, бо мені довіряють і чекають від мене позитивних рішень. Я мови ультиматуму не визнаю. Треба завжди шукати компроміс. Але по суті, якщо зараз протягом місяця ніхто не вислухає мої окремі пропозиції, то я, напевно, задумаюся над цим. Сергей Гармаш, представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, с нами сейчас на прямой связи. Витаю вас. Добрый день. Как относитесь и оцениваете заявление Витольда Фокина? Заявление о его возможном уходе или... Да, если не будут поддержаны его инициативы. Ну, это его право делать выводы, уходить или не уходить, если не будут поддержаны инициативы. Я не вижу сейчас возможности для поддержки его инициатив, ну, по крайней мере, в таком коротком промежутке времени, как месяц. Потому что ничего, собственно, не меняется, и Россия не дает нам возможности вообще обсуждать даже такие инициативы, потому что они будут, понятно, как восприняты украинским обществом. Поэтому... Ну, мне кажется, что меньше будет информповодов тогда, но более спокойной будет работа делегации, если Витольд Павлович все-таки определится, скажем, со своим местом и местом его идей. Потому что, знаете, в последнее время, вот сегодня буквально, мне целый день звонят журналисты, просят прокомментировать ту или иную идею. И у меня возникает вопрос, знаете, ну, часть идей, которые он высказывает, вообще не относится к компетенции трехсторонней контактной группы или делегации украинских на минских переговорах. Ну, например, вот так называемое временное правительство, под которым он, вероятно, имел в виду международные временные администрации. Это не наша компетенция вообще, понимаете? Это такие вещи решаются на уровне глав государств Нормандской четверки или Совета Безопасности ООН. Поэтому он что-то говорит. Общество это поднимает, скажем так, на обсуждение. Тем не менее, это обычные слова, они не могут даже обсуждаться в ТГК. И большинство его идей, если не все, честно говоря, даже не знаю какая, хотя ни разу не обсуждались даже на делегации, не то что на переговорах. Поэтому нужно четко различать медийного Фокина и Фокина, участника переговоров. Это разные абсолютно вещи, и я думаю, что он сам уже понимает, что на переговорах его идеи даже не могут быть озвучены, потому что компетенция нашей делегации определена Минским комплексом мер. И там определено, что мы должны обсуждать. Это закон об особенностях местного самоуправления, который уже принят, кстати, поэтому сейчас речь идет только о поправках в виде имплементации формулы Штайнмайера. И модальность выборов. Все. Там даже, кстати, амнистия не записана, что мы должны обсуждать. Да, я хотела спросить, вот эти его идеи, которые он высказывал относительно широкой амнистии, там, посещения неподконтрольной территории на Донбассе с Леонидом Кравчуком и так далее, это все не обсуждалось в ТКГ? Абсолютно не обсуждалось. До амнистии мы близко еще не подошли. У нас та сторона, хотя и требовала имплементации формулы Штайнмайера, но блокирует переговоры, собственно, блокирует обсуждение даже поправок к закону об особом статусе, чего они добивались всегда. Поэтому до амнистии и близко никто не разговаривает об амнистии. По посещении той стороны, я как-то спрашивал Кравчука, действительно он собрался туда ехать, он сказал, что он не в курсе такой идеи. Поэтому здесь, скажем, много фантазий и мало понимания реальных возможностей, скажем так, членов делегации
для поднятия того или иного вопроса, той или иной идеи на уровне ТГК. Вчера глава вашей делегации Леонид Кравчук заявил о том, что российская сторона в трехсторонней контактной группе сейчас блокирует любые какие-то переговоры и ставит ультиматум, чтобы были внесены изменения в постановление. Якобы вот это постановление Верховной Рады Украины сегодня является камнем преткновения. Правда ли это? Это правда. Ну, нужно понимать просто, что это постановление используется той стороной как повод для блокировки переговоров, не как причина. На самом деле, конечно, это постановление, кстати, точно такое же аналогичное слово в слово было принято в 2015 году, тогда на него не обратили внимания. Опять же, в Париже на нормандской встрече Зеленский говорил о том, что невозможно сначала провести выборы, а потом передать границу. Невозможно проведение выборов при открытой границе, без контроля государства на территории, где оно проводит выборы. И тогда Путин не устраивал истерики. Сейчас России вдруг резко понадобилось заблокировать переговорный процесс. Поэтому прекрасно понимаем, что это повод. Если мы унизим себя и унизим свою страну, и пойдем на удовлетворение ультиматума, то Россия найдет другой повод и будет дальше нас унижать. Если такая переговорная позиция Леонида Макаровича Кравчука устраивает, ну, это его проблема, скажем так. Меня она не устраивает, например. Поэтому я всячески обращаюсь к депутатам, знакомым вообще вот в медиа, и говорю, что не нужно удовлетворять хотелки России. Безосновательные абсолютно. Потому что язык ультиматумов — это не диалог. А без диалога невозможно ни о чем договориться. Вот когда они захотят решить проблему реально, тогда они начнут с нами разговаривать. Пока они нам диктуют, причем не они даже, не Россия, вот в чем проблема, а Россия устами марионеток своих, так называемых ДНР, ЛНР, они ведь поднимают требования об отмене этого постановления, не российская делегация. Вот это тоже проблема, это нужно учитывать. Поэтому еще раз обращаюсь ко всем, скажем, кто причастен к принятию решения. Не нужно удовлетворять один ультиматум, иначе мы получим потом целый вал таких ультиматумов. А каким образом тогда можно разблокировать Минский процесс? Вы знаете, а как можно разблокировать Минский процесс, скажем так, диалог, если одна сторона не хочет его вести? Я думаю, не нужно его разблокировать, пока у России не возникнет потребности или необходимости продолжить диалог. Вот и все. И очевидно, что Россия блокирует процесс для того, чтобы, две причины я вижу, по крайней мере. Это заблокировать нормандскую встречу саммита, о котором уже наш президент заявил, да, и который, мне кажется, абсолютно нереалистичным. И, собственно, в поддержку вот этой версии моей говорит то, что они ведь на последней встрече заблокировали и работу подгруппы по безопасности. То есть гуманитарку и политическую подгруппу они блокировали уже 2 встречи до этого, и это было понятно, потому что вопрос политический. Но сейчас они заблокировали уже подгруппу по безопасности. То есть они остановили обсуждение участков по разминированию и участков разведения. А это прямо записано в решении последней нормандской встречи. И без выполнения этих пунктов не может быть очередного нормандского саммита. Поэтому здесь очевидна цель, по какому, скажем, процессу или по кому они бьют вот этой блокировкой. Ну а вторая, на мой взгляд, причина — это выборы в Соединенных Штатах Америки. И здесь, может быть, мы тоже заинтересованы потянуть, честно говоря, время. Поэтому я бы не унижался ради того, чтобы Россия в очередной раз потом нас еще раз унизила, да, униженных уже. Как говорил Черчилль, если нация выбирает между позором и войной позор, то она в конце концов получит и позор, и войну. Вот нам нужно сделать выводы. Дуже дякую вам. Спасибо. Сергей Гармаш, представитель украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, был с нами на прямой связи. Дякую. Ну, а вице-премьер-министр, первый заместитель главы делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, еще на прошлой неделе Алексей Резников призывал Верховную Раду Украины принять некое альтернативное решение, которое бы могло, по его мнению, разблокировать Минский процесс. Вчера в нашей студии народный депутат от фракции «Слуга народа» Виталий Безгин, который является представителем в профильном комитете, они разрабатывали вот это постановление, о котором мы говорили выше, прокомментировал эту ситуацию с этим постановлением, чего хочет Россия, можно ли его принять. Давайте его послушаем. Друга історія юридична. Виборчий процес розпочався. Да. Постанова є актом одноразової дії. І тут пан Олексій не зовсім коректно сказав. Він сказав, що прецедент вичерпується після 25 числа. Та ні, він раніше вичерпується. Тому що функція постанови – проголосити вибори. Проголошена акт одноразової дії, далі з неї нема що робити з точки зору юридичної. Тому ми розуміємо, що російська сторона, вона просто блокує і знайшла це як привід
щоб десь заморозити питання заручників і так далі, і плюс дестабілізувати ситуацію всередині України, але я не думаю, що український парламент має тут йти на якісь поступки, тим більше припинити називати біле білим, а чорне чорним. Сможем ли, как вы думаете, мы увидеть проект измененной постановления этого в Верховной Раде Украины? И дойдет ли до этого? Я думаю, що не дійде. Хоча, звісно, п'ята колона в особі ОПЗЖ, вони активно це лобіюють, цю ситуацію, як ви знаєте. Але я би дивився значно ширше на цю проблему. Чого хоче Росія? Кінцева мета – це знищення української державності і дезінтеграція України як держави. Ви пам'ятаєте про проект Новоросія, вірніше, він же нікуди не дівся, цей проект. Він існує до цього часу, це, як можна сказати, план Б. Тому Росія веде себе абсолютно логічно в цій ситуації. До каких пор они будут блокировать Минский процесс? Тому що Мінський процес – це частина ведення війни. Мгм. Росія, подивіться ж, Росія запроваджує в цій війні так звану стратегію контрольованої ескалації. Стратегія контрольованої ескалації передбачає поєднання активних бойових дій і дипломатичні переговори. Так Росія вела себе завжди. І так, до речі, це сучасна форма ведення війни, ця стратегія контрольованої ескалації. Так само вели себе і американці на Балканах, коли після бомбардувань Холбрук, спецпредставник, приїжджав в Белград і ставив ультиматуми. Тобто Росія себе веде сьогодні аналогічно, використовуючи цю стратегію контрольованої ескалації. Для неї Донбас – це театр воєнних дій. І, відповідно, що їм треба сьогодні? Їм треба, перш за все, легалізувати російську окупаційну владу на цих окупованих територіях. От вони і запроваджують це через вибори в Україні для того, щоб ми провели вибори. Вони ж не випадково прописали, що виведення російських військ під грифом там іноземні війська тільки після проведення виборів на Донбасі. Угу. А як пройдуть ці вибори? Хто буде проводити ці вибори на окупованій території Донбасу? Ну хто? Ну це ж абсурд проведення виборів. І наше керівництво цей абсурд абсолютно чітко розуміє. Але воно загнало в себе в парадігму гібридного миру про те, що ми звільнимо кордон і Донбас тільки дипломатичними засобами. Ніхто вам цього не дозволить зробити. Даже если предположить, что там будут проведены выборы и так далее, то кого выберет там народ? Ну, Это у нас плюс п'ятої колонії ще владу другі, він да? і вибере, розумієте? Більше нікого він не вибере. Так, як вибрав в Південній Осетії, так як вибрав в інших регіонах. Це буде російська окупаційна влада. І все. А тоді ми, легалізувавши, ми визнаємо суб'єктність цих територій. Розумієте, в чому справа? Особий статус. То, чого вони Особливий хотять. статус – це Конфедерація, суб'єктність. Молдавани до цього часу не визнали суб'єктність Придністров'я. Азербайджан до цього часу не визнає суб'єктність Нагірного Карабаха. Тому, якщо ми тільки визнаємо суб'єктність, то тоді це вже незалежна територія. Вот знаете, мне вот эта ситуация сейчас с блокировкой переговоров в трехсторонней контактной группе, вот такое у меня дежавю. Я вспоминаю прошлый год перед встречей 4 лидеров в нормандском формате, когда Российская Федерация тоже выдвигала свои условия. Помните, разведение войск на Донбассе, подписание формулы Штайнмайера и имплементация ее в дальнейшем в закон и так далее. То есть не кажется ли вам, что все те ультиматумы, которые сегодня выдвигает Российская Федерация, это все, чтобы встреча в нормандском формате, ту, которую хочет сегодня украинская власть, все же состоялась? Хотите встречу, выполняйте условия. Розумієте, зустріч в нормандському форматі не є самоціллю. Вона нічого серйозного не дає. Для Российской Федерации мы же понимаем, но мы же видим, как к нормандской встрече относится наша украинская Так, власть и президент тому що, Владимир я Зеленский. ще раз повторюю, тому що наша влада йде в парадігмі гібридного миру. В парадігмі гібридного миру мир – це означає, коли не стріляють. Мир – це означає, коли наші бійці не гинуть. Значить, це вже не мир, а війна. А реальна війна – це не значить, що коли не стріляють. Реальна війна, вона сьогодні ведеться мінуванням
території замість того, щоб стріляє. Вона має різні форми, різні засоби застосування. Так от, в чому ситуація полягає? Що Росія, ведучи цю війну, згідно законів війни, вона розглядає ці дипломатичні переговори як додатковий засіб тиску. Тому вона і в Мінську, і в нормандському форматі займає конфронтаційну позицію. А в цій конфронтаційній позиції вона хоче отримати максимум того, що вона може отримати, щоб противна сторона не отримала нічого або капітулювала. Українська сторона в парадігмі гібридного миру вона займає компромісну позицію. Тобто вона готова поступатися агресору. А чим вона готова поступатися? Коли для Росії поступка – це значить легалізація особливого статусу, це значить надання їм особливих прав, і це значить в кінцевому рахунку знищення української державності. Ми можемо піти на такий компроміс? Чи не можемо? От Сергій Гармаш чітко сказав, що не можемо ми піти. Але владі треба продемонструвати, що ми йдемо на такі компроміси. Тому і заяви Кравчука, і Фокіна, і так далі, це є провокації. Це є чистої води провокації. Цей пенсіонер під назвою Вітольд Фокін, він просто грає на російській стороні. Він повторює те, що вимагає Путін. І це є компроміс. Але такий компроміс веде до втрати нашого суверенітету. І в цьому проблема Мінського процесу, як правильно сказав Сергій Гармаш. Ми не можемо йти на такі компроміси. І я думаю, Верховна Рада теж не піде. Так а что делать с Минском? Продолжать его в такой стагнации, в которой он находится, или стоит выходить с Минска? Треба виходити не з Мінська, а треба виходити з парадигми гібридного миру. Тому що гібридний мир не приведе до закінчення війни. І ми за 6 років це бачимо. Давайте перейдем к следующей теме. Беларусь. В Беларуси не прекращаются, как известно, протесты и забастовки после президентских выборов 9 августа и объявления победы Александра Лукашенко. Всего в Беларуси, по данным правозащитников, в ходе воскресных маршей задержали более 130 человек. Но вот министры иностранных дел Европейского Союза не смогли принять санкции против официальных лиц Беларуси, причастных к жесткому подавлению мирных протестных акций белорусских граждан против фальсификации результатов выборов. По словам Жозепа Борреля, верховного представителя ЕС, позиция Кипра помешала достижению консенсуса в вопросе о санкциях против высших деятелей режима Александра Лукашенко. Давайте послушаем Жозепа Борреля. У нас була політична дискусія. На мою думку, ситуація в Білорусі потребує санкцій. І я дуже сподіваюся, що це стане можливим. І я зроблю все, що від мене залежить, аби санкції до Білорусі були застосовані. Я візьму це під особистий контроль, адже я розумію, що на кону довіра до ЄС. Один из лидеров белорусской оппозиции, Светлана Тихановская, в интервью российскому изданию РБК рассказала о своем отношении к Владимиру Путину и к тому, что Кремль в разгар протестов в Минске поддержал Александра Лукашенко, признав его единственным легитимным президентом. По мнению лидера белорусской оппозиции, россияне поддерживают белорусов, при этом Тихановской жаль, что Путин поддержал Лукашенко. Конечно, мы с Россией дружественные страны, я знаю, что россияне как люди поддерживают белорусов, и нам очень жаль, что Владимир Путин поддержал Лукашенко, сказала Тихановская. Давайте подробнее ее послушаем. Ми не хочемо ні з ким лаятися. Ми б хотіли, щоб нашу боротьбу за те, щоб народ обирав майбутнє країни, все-таки підтримали всі країни. Тому що ми боремося за право вибирати, з ким ми хочемо будувати нашу країну. Це не про західна і не про російська боротьба. Це виступи проти однієї людини, до якої наші люди втратили довіру, повагу і з ким ми не хочемо більше ні жити, ні працювати. Це ніяк не стосується ні пана Путіна, ні України, ні будь-яких інших країн. Что сегодня происходит в Беларуси, на ваш взгляд? Народ повстав, от що можна, проти цього режиму Лукашенка. Повстав, але ви бачите навіть по заявам Тихановського, і вони намагаються дистанціюватись від майбутньої зовнішньої політики. Так? Вони згодні рухатись там в єдиній державі з Росією і так далі. Головна їх ціль – це
відсторонення Лукашенка від влади, який вони вважають, що він є тираном в даному випадку, і він дійсно встановив тоталітарний режим. Тобто це боротьба не проти Росії, це не боротьба за підтримку Заходу, це боротьба з тоталітарним режимом в Білорусі. Как вы считаете, последовательная ненасильственная борьба белорусов сегодня в виде проведения акций протеста может привести к смене власти? Думаю, що ні. Почему? Ну, тому що, ви бачите, Лукашенко не йде ні на який діалог, ні на які переговори. Ні на які круглі столи. І Путін його попередив, що ніяких круглих столів. Що для Путіна важливо? Для Путіна важливо, власне, не Лукашенко. Для Путіна важливо зберегти той політичний режим, який вибудував Лукашенко. І фактично ця зустріч з Лукашенка і Путіна в Сочі показала, що для нього важливий саме цей тоталітарний режим. Тому, що якщо навіть білоруси, які вважають себе молодшими братами росіян, отримають там, повалять цей режим, а який режим вони хочуть? Вони хочуть демократичний режим. А тоді це величезна загроза авторитарному режиму Путіна в Росії. Ну вот мне непонятно все же, почему Путин поддерживает Лукашенко. Ведь Лукашенко ненавистный для Путина человек. И из-за Лукашенко Путин не смог имплементировать свою идею инкорпорации Беларуси в Российскую Федерацию. Хоть они и подписали вот это соглашение союзного государства, да, де юре оно есть, но де-факто тому случиться Лукашенко не дал. Зачем Лукашенко нужен Путин? Ну, Если оппозиция, как мы видим, тоже импонирует Навіщо він России? нужен Путіну? Йому потрібен не Лукашенко, як я вже сказав. Йому потрібен тоталітарний режим, і йому потрібна Білорусія як плацдарм, як частина всього цього російської воєнної інфраструктури. І ви самі сказали, що підписана угода, чи це правда генерал Романенко сказав, підписана угода, що територія Білорусі в будь-який час може використовуватися Росією для ведення своїх воєнних дій. От що є стратегічним інтересом. А поки що він не бачить, Путін, що цей режим може утримувати ця так звана опозиція, да? В формі Координаційної ради, і що, так би мовити, очолює цей широкомасштабний протестний рух. Він не бачить їх в своїх інтересах. А тому його абсолютно логічний крок підтримувати Лукашенка. Якщо у Лукашенко вийде термін його легітимності, і він не проведе інаугурацію, то тоді він фактично залишиться нелегітимним. Но это и месседж росіянам. Так. І тоді що буде робити Путін? Путін буде шукати йому заміну серед силового блоку в його найближчому оточенні. Найбільш лояльні до Росії – це військові білоруської армії. Чому? Тому що вони виховані в російських воєнних академіях, вони діють по єдиному плану Генерального штабу Російської Федерації. І, безумовно, це самі довірені люди для Росії. І я думаю, в такому випадку Путін буде пропонувати якогось генерала, військової людини, яка може утримувати цей авторитарний режим чи тоталітарний режим. Ну, а Лукашенко очолить там союзну державу, скажімо так. Тобто йому підшукають якесь місце. Давайте к следующей теме. У нас буквально 5 минут остается до завершения нашего эфира. Сегодня в очередной раз генсек НАТО Ян Столтенберг призвал Российскую Федерацию провести прозрачное расследование отравления оппозиционера Алексея Навального. И вот что сказал Столтенберг. Ми жорстко засудили атаку новічком проти Олексія Навального. Я закликаю Росію провести повне і прозоре розслідування цієї жахливої атаки. Це не просто напад на одну особу, це атака на фундаментальні демократичні права. Це також є серйозним порушенням міжнародного законодавства, а також за угодою про контроль озброєння, Конвенції про хімічну зброю.
Ну а Соединенные Штаты планируют создать коалицию для того, чтобы предотвратить завершение строительства Северного потока-2. Об этом заявил государственный секретарь США Майк Помпео. И вот что он сказал. Сполучені Штати вважають, що газопровід «Північний потік-2» захищає Росію, створює ризик для Європи, дозволяючи їй потрапити в залежність від газу, що надходить з Росії. А також загрожує Україні, що, як я знаю, глибоко хвилює багатьох німців. Тому ми сподіваємося, що газопровід «Північний потік-2» не буде добудований. Ми працюємо над тим, щоб створити коаліцію, яка зможе запобігти цьому. Ми сподіваємося, що уряд Німеччини прийде до такої думки, будь-то через те, що сталося з паном Навальним, або через реальні наслідки для безпеки, пов'язаних із залежністю від російського газу. Отравление Алексея Навального остановит ли завершение строительства Северного потока? Я думаю, що тут безумовно, що отруєння Навального не є головною причиною, яка може зупинити будівництво «Північний поток-2». Сполучені Штати Америки абсолютно чітко, окрім власних бізнесових інтересів, вони цілком чітко усвідомлюють, що це суто геополітичний проект. Це один із засобів теж ведення гібридної війни. За допомогою енергетичного чинника Росія хоче, власне, поставити в повну залежність Європу. І ключовий лідер Європейського Союзу – Німеччина. Таким чином, Німеччина буде більш поступливою відносно вимог Росії і буде тиснути на інших членів Європейського Союзу. І це є очевидним. Тим більше, що Німеччина також зацікавлена в цьому. Їхні бізнес-інтереси за добудову «Північного потоку», тому що вони отримують центральний хаб, і через цей центральний хаб вони можуть впливати на ситуацію в всіх країнах Європейського Союзу, які отримують російський газ через німецький хаб. Тому тут таке протиріччя склалося геополітичних інтересів, бізнесових інтересів и кінців тех же самых демократичных ценностей. Но мы же видим, когда Германия встает перед выбором гуманитарных ценностей и экономических выгод, то выбирает она всегда экономические выгоды. А готовы ли тогда найти на экономическую конфронтацию с Соединенными Штатами Америки, чтобы сотрудничать с «Газпромом»? Зачем? Безумовно, що вона не готова йти на таку конфронтацію, але газ для бізнесу дорожче, ніж власне позиція Сполучених Штатів Америки, як ми бачимо. Тому що Сполучені Штати Америки ж не відразу заявляли про те, що це суто геополітичний проект. Ну, тоді вони так висловлювали свою позицію, намагались переконати Меркель в цьому. На жаль, не змогли переконати. Ну і от коли вже залишилось там невелика дільниця, для того вони вже запровадили, власне, санкції проти тих компаній, які будують цей потік. Що і заморозило, в принципі, проект. Що поки що заморозило, але тут питання вирішальне буде від Німеччини. В Німеччині є теж уже опозиція, яка виступає за те, що треба припинити будівництво цього газопроводу, тому що таке російський газопровод? Це ж провід російської корупції в німецький уряд і так далі. Ми по так званій шродеризації вже зрозуміли, коли канцлера змогли купити за гроші Газпрому німецького. І далі ці інструменти ведення такої війни застосовуються і надалі. Ну вот резюмируя, какова вероятность того, что Северный поток-2 превратится в инфраструктурную руину на дне Балтийского моря? Розумієте, це залежить від багатьох чинників. Ми не можемо чітко сказати, що сьогодні, що цьому «Північному потоку» кінець, тому що є багато гравців, які зацікавлені в цьому потоку, і перш за все гравці в Європі. Як ми бачимо, чи може Америка представити альтернативу російському «Північному потоку-2», вона намагається, бачите, вона намагається і поставляти скраплений газ в Німеччину, так, і пропонує свої послуги.
І Польща має певний конектор для поставки і норвезького газу, і американського скрапленого газу. Тобто європейська і американська спільнота шукають альтернативу. Але сказати точно, що цей Північний поток остаточно похоронений, ні, я би так не ризикнув. Дуже дякую вам. Григорій Перепеліця, політолог, конфліктолог, міжнародник, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, доктор політичних наук та професор КНУ був гостем нашей студии. Ну а я с вами не прощаюсь, мы прерываемся буквально на 5 минут и продолжим в этой студии обсуждать самые актуальные новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма и не только, новости, которые волнуют сегодня весь мир. Коршкенджи Беждахадан.